Миколаївські волонтери разом з одним з міських собачих розплідників влаштовують екопрогулянки, поєднані з енімал-терапією для представників малозахищених верств населення, військових та людей з інвалідністю. Подробиці в сюжеті Олександра Гордієнка. Ідея фізичної та психологічної реабілітації людей, які цього потребують за допомогою тварин, прийшла з Європи. Миколаївці частково перейняли таку практику і зусиллями небайдужих городян та волонтерів втілили її в життя. Можна сказати, це так екотерапія з елементами енімал-терапії і екотуризму, де люди, прогулюючись животними, розширяють свій кругозор. Екопрогулянка поділяється на декілька етапів. Спершу екскурсантів знайомлять з історією та родоводом собак, з якими вони пізніше будуть прогулюватись, потім з самими тваринами, після чого і починається найдинамічніша частина, під час якої екскурсанти занурюються в історію. Перехінгува є устелен весь скіфськими тропами. Дуже цікаве содержання, дуже цікава історія. Чому б об всьому так подумали і не повідати людям, дітям? Та найважливішим елементом таких прогулянок, звісно, є чотирилапі супроводжуючі. Є окремі особи, які безумно раді вас всіх бачити, і ви це сьогодні побачите. Є, в яких, допустимо, заложено більше охоронних функцій, вони приходять, як правило, в ночне і вечірнє час. Да. А так всі довольні, всі приймають гостей. Задоволеними після прогулянок залишаються і люди. Я тут уже второй раз, мне тут, очень нравится, я тут позитивные эмоции моря получаю, общение с собаками, у меня, всю мою жизнь я общаюсь с собаками, там, с детства, очень люблю собак, у меня пытаюсь тренировать свою собаку, узнаю много полезного. Позитивные змены відмічає и мати Ивана. Однозначно море позитивных впечатлений, эмоций, это сказывается на всех его и физиологических параметрах. Давление внутричерепное у него тоже стабилизируется, что касается медицинских. А духовно, конечно, идет обогащение. Реабилитация с собаками оказывает еще очень большой эффект. Не залишаються від таких заходів осторонь і люди, які наразі перебувають на службі в Збройних силах України. Я прийшов сьогодні в питомник азіатських собак для ще раз убедитися, що це найкраща порода і найкраща друзі. Людей – це собаки. Зазвичай основний наплив бажаючих прогулятися з собаками та дізнатися про них більше припадає на весінню та осінню пори року. А долучитися до такого заходу можна безкоштовно. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.